Поезія для порятунку життів. У Києві презентували збірку віршів від журналістів українських ЗМІ. Прибуток від продажу книги піде на оновлення обладнання Центру дитячої кардіології та кардіохірургії. У такий спосіб лікарі спільно з медійниками збирають гроші вже не перший рік. Влаштовують концерти та аукціони. Український кардіоцентр знаний далеко за межами нашої країни, передусім успішністю операцій. Нині рівень післяопераційної смертності в цій лікарні менше відсотка, тоді як у Європі та Америці цей показник утричі більший. Операции в нашем центре в течение года проводятся порядка 3000. Из них на открытом сердце 1400 операций. И в первую очередь мы сейчас думаем о том оборудовании, которое должны приобрести для операционных, а также для реанимации. Более 10 лет в центру не закупалось дорогостоящее оборудование. Это начиная от кардиомониторов, кончая тяжелым оборудованием, таким как ангиограф, компьютерный томограф.